Дежавю, вітаю вас, радий бачити. Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня! Толя, я стріляти хочу. Допитливі шукачі інформації виявили за допомогою вакансій, опублікованих Electronic Arts'ами, що гра про Чорну Пантеру матиме відкритий світ. І мені не потрібні відкриті великі простори. Гляньте сюди. Або ще є небо. Попри заяви EA, інсайдери досі наполягають на тому, що ремейк Dead Space 2 не розробляється. Є такий чудовий вичерпний вираз. Кіна не буде. Бо більше вони стверджують, що більшу ставку керівництво робило саме на нову частину Dead Space, а не ремейк другої. Проте команда, що працювала над продовженням, зараз розподілена по іншим проєктам, а мертвий космос знову вмер. Звісно, якщо вірити цим інсайдерам. Починаю думати, що він і справді гигнув. Зйомки екранізації Майнкрафту завершені. Стрічка має надійти в прокат вже 5 квітня 2025 року. Лопати, кірки, баки для води. Цього понеділка, себто вже сьогодні, о 20.00, незери проведуть свій комбаткаст. Hey, Ed. Oh, hey, Scorpion, how's it going, man? Listen, I'm just gonna cut the crap. When do I get to be the main character? Bethesda ламає Fallout London. Біда та й годі. Майже самостійна окрема гра, що працює на основі четвертого Fallout'у, мала б релізнутись вже 23 квітня. Та модороби перенесли свій проєкт на невизначений термін, бо майбутнє Next Gen оновлення, що релізниться 25 квітня, за два дні після виходу власної модифікації, ламає більшість механік та робить мод майже неграбельним. Що ж нам тепер робити? От халепа. Але є й хороші новини. Тепер творці Fallout London пообіцяли витягнути максимум з оновленого рушія Bethesda. Ти боже щастя, майстри! До речі, серіальний Fallout значно бустанув продажі та онлайн-ігор. Звісно, на це також і повпливали і знижки, що діють на всю серію. Секундочку! Ох, я мав би здогадатися. Трохи про оновлення фанатського руцями перекладеного українізатора другого Red Dead Redemption. Готова там майже вже приблизно 50 з гаком відсотків. Залишу посилання, звідки можна завантажити, що вже є, та й майбутнє оновлення теж в описі під відео. На горі шаміль стоїть, а ножі шашки точить. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Так. До вівторка.